просто підходиш і б'єш поворотом. Натякаю на те, що у Івана Калюжного відповідний номер, і удар теж не набагато гіршої якості. Стінку встановлено. Іван Калюжний пробиває в кут воріт. Добивання чи буде? Буде добивання! І буде добивання прямісінького сітку воріт. Роман Вантух не дарма відійшов від м'яча в цій ситуації, тому що отримав він можливість для того, аби записати точний удар на свій рахунок. Хороший якісний удар від Івана Калюжного. І я гадаю, що це варто відзначити. Ну а Роман Вантух...